Ой, друзі, привіт! А ви вже тут? А я вас не чекав. Ви трошечки раніше. Якщо бути точним, десь на півроку. Але проходьте. Ну що ж, друзі, всім привіт! Всіх вітаю вже в новому 2026 році. Я сподіваюся, що перед тим, як дивитись це відео, ви вже заварили кофійок чи чайок, тому що це відео, скоріш за все, буде доволі великим. Буду розказувати вам про свій новий етап у житті під назвою «Будівництво та ремонт». Думаю, що це відео обов'язково сподобається всім тим, хто зараз лише планує купувати власне житло в цьому році, або вже зараз також знаходиться на стадії ремонту. Сьогодні буду розказувати про все абсолютно без прикрас. Я взагалі нічого не розумію в ремонті. Я перед тим, як щось робити, гуглив усі слова. Наприклад, я тепер знаю, що таке стяжка. До цього я не розумів, що значить це слово. Тому хочу поділитися своїм реальним досвідом того, як я купував це житло, як я обирав саме цей таунхаус поміж багатьох інших варіантів. Розкажу, хто робить ремонт, як робиться цей ремонт, і обов'язково, звичайно, розкажу, скільки все це коштує, тому що коштує це в 2025 і 2026 році дуже багато. Я вже навіть задумувався про те, що з айтішки треба приходити в пліточники, сантехніки, електрики, коротше, починати працювати руками. Але я думаю, що нам треба почати з невеликої передісторії, інакше це відео просто не матиме сенсу. Я мріяв мати своє власне житло, незйомне житло, мабуть, останні років 5 чи може 10. І хочу сказати, що десь на початку 2022 року я навіть думав про те, щоб дати перший внесок за квартиру. Десь у січні 2022 року. Але я захворів, і так цього і не сталося. І, власне, добре, що не сталося. Тому що пріоритети з лютого 2022 року дуже сильно змінились. Мої погляди змінились на те житло, яке я хотів би мати. Тому ось так все сталося, як мало бути. У свої, скажімо так, 20-ті роки я мріяв жити в центрі міста, у вирі подій, в столиці, так. І, власне, зараз я живу так на Печерському районі, на зйомній квартирі. Але чим старіше я ставав, тим більше я хотів жити десь за містом, скажімо так, поближче до землі. І ось так, ближче до своїх 30 років, я зрозумів, що я хотів би мати якийсь власний будинок, власний таунхаус, можливо, і щоб була власна територія, щоб можна було зробити барбекю, посидіти з друзями, постелити собі такий гарненький газон, можливо, в майбутньому зробити басейн, такий розкошний максимум. Але, мабуть, як і усі в Україні, я дуже сильно вагався перед цією покупкою, дуже довго відтерміновував її через війну та загалом нестабільність в Україні. І взагалі, якщо чесно, останні роки я можу просто ось цим мемчиком описати. У вашу країну незаконно вторгнулися? Лмао пососи! Міжнародне право не працює! Але десь на початку 25-го року я продовжив цілеспрямовано відкладати гроші на власне житло. І ось так у вересні 25-го року я дав свій перший внесок за свою першу власну справжню нерухомість. Давайте тепер трошки розкажу, які критерії в мене були перед вибором саме цього таунхаусу. Перше, що мене цікавило найбільше, це відстань до Києва, як багато часу буде займати дорога до столиці. Хочу сказати, що Київ – місто величезне, до нього є, мабуть, 4 чи 5 найбільших напрямків до заїзду, навіть якщо ви берете до уваги лівий берег. Я умовно поділю усі напрямки просто на 4 частини – північ, південь, захід, схід, і розкажу про кожну з них. На сході я жити дуже хотів, тому що це більше мірою лише лівий берег. На півночі це Вишгород і так далі. В принципі, варіанти класні, але трошечки не хотілося купувати там нерухомість, більше мірою згадуючи лютий 22-го року. І, власне, з цієї самої причини я трошечки побоявся купувати нерухомість у Бучі, Гостомелі, Ірпені, коротше, в тому напрямку по Варшавському шосе. Тому, як ви зрозуміли, більшою мірою я розглядав ось 4 варіанти. Це Житомирська траса, Новообухівська траса, Одеська траса і ось ця частина з Свято-Петрівським та Софіївською Борщагівкою. Не знаю, як її правильно називати. Житомирською і Свято-Петрівською я відокремив майже одразу, тому що там завжди вранці, ввечері величезні затори. І навіть якщо б якийсь би таунхаус чи нерухомість була б в тому напрямку, по відстані воно, можливо, було б коротше, але по часу це займало б, скоріш за все, більше часу. Бо ці напрямки дуже сильно перенавантажені. Тому в мене залишилось, по суті, лише 2 варіанти – це Одеське шосе і Новообухівське. І друге мені теж довелося відкинути через те, що нерухомість там коштує, прям дуже багато. І я розумів, що я не зможу придбати собі якесь класне житло на ті гроші, що в мене зараз є. Тому я, власне, брав варіант по Одеській трасі, подумав, що це, в принципі, прикольний експірієнс. Добиратись до Києва мені десь приблизно 15 хвилин на авто. Ну і класно буде мати житло трошечки ближче до Одеси. Можливо, це буде спонукати мене кататись сюди трошечки частіше.
Другий важливий критерій для мене була власна інфраструктура. Я вже дуже сильно звик до інфраструктури кварталів в Києві, коли є якась своя територія, якісь ресторанчики, кафешки і так далі. Це все дуже сильно зручно, ти до цього швидко звикаєш, і все в тебе є в пішій доступності. Тому хотілося б мати плюс-мінус такий самий експірієнс, але вже у форматі заміського життя. Звичайно, третій важливий критерій був для мене – це варіанти розтермінування, які є можливості, на скільки років є розстрочка, які перші внесок і так далі. Тому що деякі забудовники пропонують дуже гнучкі умови, деякі не хочуть розтермінування взагалі. Ну, а варіант з ЄОСЕЛою я не розглядав взагалі, тому що зараз я не одружений і, наскільки пам'ятаю, там зараз ліміт щось типу 40 квадратів на людину. Ну, і мені це не дуже було актуально. Ну, як англічани кажуть, last but not the least, мені дуже було важливо те, з яких матеріалів буде зроблено будинок, щоб там було завжди тепло, щоб воно було побудовано міцно, на класному фундаменті, була можливість підключення газу, тому що, наприклад, в час блекаутів це дуже актуально, можна хоча б приготувати собі якусь їжу. Тому, звичайно, на це я теж звертав увагу при виборі нерухомості. З критеріями ми розібрались, давайте тепер спробую відповісти на питання, чому саме таунхаус, а не квартира. Все своє дитинство я провів в приватному будинку разом зі своїми батьками. У нас було трошечки своєї власної території. Ми жили далеко за містом, і я якось звик до такого стилю життя. І зараз, коли мені вже 30 років, і я вступаю в свій такий четвертий десяток, мені хотілося б мати трохи менше метушні і більше такого slow living. Мені дуже хотілося мати свою власну територію, щоб робити там якісь шашлички, збирати друзів, в майбутньому зробити басейн, баню, не знаю, може ще щось. Якщо ви дивитесь мій канал вже давно, то пам'ятаєте, що в мене електричка, тому місце для парковки та можливість власної зарядки – це теж було пріоритетно для мене. Ну, а тепер давайте перейдемо до найважливішого питання – скільки ж все це коштувало? Нерухомість у комплексі, який я обрав, починалась від $900 за квадратний метр. Саме той таунхаус, який я обрав, має 90 квадратних метрів, тому робимо прості математичні калькуляції і отримуємо $81 тисячу за увесь таунхаус. Багато це чи мало, я не знаю. Напишіть мені в коментарях, якщо ви добре розумієтесь в ціновій політиці і ринку нерухомості в Києві. Але мені здалася ця ціна абсолютно нормальною, тому що будинок побудований з червоної цегли. Він має такий дворик на 3 сотки позаду будинку і спереду десь 1 сотка. Знаходиться у житловому комплексі з ресторанчиком, потім матиме ще більше інфраструктури. Ну і в принципі 15 хвилин від Києва теж дуже кайфово. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до ремонту. Як ви могли зрозуміти, я в цьому абсолютно нічого не шарю. Це мій перший такий великий ремонт у дорослому житті. Тому мені хотілося, звичайно, якомога менше вникати у всі ці проблеми. Але що я зрозумів, що чим менше ти хочеш вникати в усі етапи будівництва, тим дорожче воно буде коштувати. Тому мені просто довелося почати розбиратися в деяких моментах, щоб банально не переплачувати. Мені дуже не хотілося робити дизайн, знаєте, так на авось, по ощущенням, кожен раз щось змінювати. Тому разом з дівчиною ми знайшли класну дизайнерку, яка допомогла зробити нам дуже кайфовий дизайн-проект. І хочу зараз провести екскурсію по цьому таунхаусу разом з вами, і ви подивитесь, що вже готове і як воно має виглядати на кінцевому етапі. Можете не розвиватись, тут ще не помита. Давайте я вам трошечки покажу, що тут відбувається. Ну, ось тут, якщо вам треба, можна класно попісять, поки тільки стоячи. Отут можна було б помити руки. Краще не буду це чіпати. Залишайте речі тут. Ну що ж, показую вам далі. Велика зала. Тут має бути величезний диван. Тут має бути плазма, бажано на просто всю стіну, як мінімум 80, а може навіть 90 дюймів. Тут має бути кавовий куточок. Буду тут робити каву. Також тут буде духова шафа. Так, тут буде велика кухня, холодильник, стільниця, коротше, все для цього. І має бути невеличкий острівець. А тут буде невелика пральня. Сушарка, пральня, бойлер, коротше, всі ці газові котли, штуки, в яких я взагалі не розуміюсь, на що вони потрібні, але вони будуть тут. Плиточка вже тут навіть трошки покладена. Оце я навіть не знаю, що. Мабуть, це не моє, але ж краще залишу просто тут. Ходімо в зону барбекю. Ух. Ну, сьогодні навіть не дуже прохолодно, зона барбекю. Тут буду робити шашлички з друзями.
Насправді, ось майже вся територія буде аж дотуда, до тієї помаранчевої штуки. Але поки що все завалено снігом, землею, коротше, нічого ще не готово. Показую вам найцікавіше, другий поверх. Дуже обережно, просто паркет тільки покладений, дуже слизько. Це має бути кімната, в якій я маю проводити найбільше часу, мій офіс, в якому я планую потім знімати всі наступні відео. Ось тут має стояти мій стіл робочий, десь тут я планую поставити симулятор гоночний, який, я сподіваюся, колись я зможу собі купити. Ну і тут будуть всякі штучки для зйомок, музичні штуки і так далі. Вже дуже хочу сюди переїхати і почати тут працювати. Ходім далі. Ось тут має бути ванна кімната, майстер-кімната, де я буду приймати душ і дивитись з віконечка на свою машину. Отак звідси. Поки ще не паркував там, тому що сюди просто так не доїхати. Це велика спальна кімната, в якій має бути велике двомісне ліжко, яке я буду максимально експлуатувати. Ну а тут має бути гардероб. І ще одна прикольна фішечка, яку я хотів би вам показати, що з цієї спальні буде вихід на терасу. О! А ось тут буде місце для зарядочки машини. Ну і давайте трошечки пробіжимось по тим етапам, що вже були зроблені. Як ви могли помітити, зроблені майже всі чорнові роботи на даний момент. І саме демонтаж-монтаж, вентиляція, електрика, штукатурка, стяжка, опалення, сантехніка і водовведення і виведення. А на даний момент вже мають почати класти плитку і робити стелю. До речі, вона буде з гіпсокартону. Ну а тепер я, звичайно, хочу розказати вам про те, скільки ж це все коштувало, щоб ви могли хоча б приблизно орієнтуватись в цінах на ремонт у 26-му році. Отже, демонтаж і монтаж стін 54 тисячі гривень, газовий проект 80 тисяч гривень, чорнова штукатурка 88 тисяч гривень, стяжка підлоги 58 тисяч гривень, матеріали на опалення 212 тисяч гривень, вентиляція і кондиціонування 88 тисяч гривень, роботи по сантехніці 60 тисяч гривень. Ще приблизно $1500 коштувала уся вбудована сантехніка. Це я маю на увазі крани, душові, усі ці перемикачі, змішувачі і так далі. І приблизно $4000 коштувала уся плитка на весь будинок. І та, що на стінах теж. Я веду невеликі нотатки щодо того, скільки грошей було вже витрачено на ремонт на даний момент. І разом із дизайн-проектом, який обійшовся в $2200, було витрачено десь $46 тисяч. Це, друзі мої, звісно, дофіга. No! God, please, no! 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 Але окрім того, що я перерахував раніше, в цю суму входить також робота по стелям і матеріали на стелю, плюс робота по плитці. Загалом, як я розумію, найважливіша, найскладніша частина вже зроблена. Після того, як зроблять стелю та покладуть плитку, залишиться лише покласти паркет, пофарбувати стіни, зробити двері, ну і потім меблі, техніка і так далі. Але насправді це не така вже й дорога частина в порівнянні з чорновими роботами. Загалом я хотів би вкластись в бюджет приблизно $65 тисяч. Це виходить приблизно $700 на квадратний метр. І якщо чесно, я не дуже сильно економлю щодо ремонту, тому що я планую жити там майбутні роки, завести сім'ю, кайфувати. Тому не дуже хочеться сильно економити на цих матеріалах. Хочеться, щоб все було зроблено один раз і на вік. Багато я витратив чи мало, ви можете розказати мені в коментарях, якщо ви орієнтуєтесь в цінах на ремонт на 26 рік. Але, в принципі, майже всі ціни я перевіряв в середньому на ринку України. І те, що мені озвучили прораб-робітники, якраз складали всі ці норми. Це було середня ціна або, можливо, трохи вище середньої. Я вже в такому очікуванні цього переїзду, якщо чесно. І, скоріш за все, почну переїжджати туди, коли навіть ще не буде меблів. Тому що, якщо чесно, тупо вже немає можливості фінансування, щоб зробити все ось так до кінця і одразу. Але сподіваюся, що цей рік буде класний, прибутковий і зможу переїхати туди якомога раніше. Ще дуже багато роботи тут робити. Навіть не знаю, як все це закінчити. Загалом, що мені треба? Ліжко, холодильник, якась мультипіч
ну і бажано ванна і туалет. Скоріш за все, у цього відео буде продовження, як мінімум друга частина, а скоріш за все навіть третя частина, в яких я буду точно розказувати, скільки ж загалом часу зайняв весь цей проект, скільки грошей врешті-решт я витратив. Сподіваюсь, що не буде якихось термінових неочікуваних витрат. Якщо вас цікавить така тема, якщо це відео було корисним, обов'язково напишіть мені в коментарях. Ну і звичайно, не забувайте підписатись на мій канал, тому що все це дуже сильно допомагає розвитку каналу. Мені вже писали казино щодо реклами в моєму каналі. На жаль, довелося їм відмовити. Тому, друзі, надія лише на вас. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Буду чекати від вас фідбеку. Ну а з вами, як завжди, був Кирил. Я дуже радий, що ви дивитесь відео на моєму каналі. Я бажаю вам класного, продуктивного дня і бувайте! Буду грати в сніжки на цій терасі. До речі, трошки не зрозуміло, як її прибирати.